подписывают договоры, они переходят на эти современные технологии. Что это дает бизнесу? Это беспилотный транспорт, платформы виртуальной реальности, биометрия, телемедицина и так далее. Все это в умных городах получает развитие. И нам нельзя здесь от этого отставать, потому что сегодня это миллиардные доходы людей, которые вошли в этот бизнес. Наши бизнесмены, работая по-старому, конечно же, будут отставать и не будут думать, где взять товар, в каком магазине построить. Их будет щемить вышестоящие организации или эти контролирующие органы и так далее. Блокчейн-система, электронный бизнес сегодня позволяет убрать все прослойки, посредники. Сегодня у многих из вас в кармане лежат мобильные телефоны. Это уже не мобильный телефон, это ваш банк, это ваша вся карточная система. Сегодня мы друг другу можем переводить деньги без банков, без ничего. И сегодня эта снова система идет. Вы слышали что-то о криптовалюте немножко, которая растет сумасшедшими темпами. Сегодня уже все домохозяйки говорят о росте биткоина. Все это знают. И снова нам нужно изучать. Почему? Потому что, вы знаете, для этого мы сейчас разрабатываем всеукраинскую программу действий по независимому финансированию малого и среднего бизнеса на общегосударственном уровне, а далее на региональном и местном. Мы имеем также предложение от международных организаций, которые заинтересованы в финансировании перспективных стартапов и масштабировании действующих бизнесов в Украине. И мы имеем с вами возможность привлечь сегодня 3-4 таких международных финансовых платформы, такие как «Горизонт 2020», «Бизнес-акселератор», «Краудсейл Нетворк», «Карман Кэш» система и некоторые другие. Для этого мы создадим представительство бизнес-организаторов в каждой области. Соответственно, следующий шаг – также представительство в городах и селах, где мы создадим бизнес-сообщество, привлекая существующие бизнесы. Будем создавать экспертные советы и отбирать проекты, которые будут представляться для финансирования. Параллельно будет создана система обучения наших предпринимателей основам цифровой экономики. Смотрите, эти фонды, эти платформы сегодня готовы нам давать от 50 тысяч долларов и до 250 тысяч долларов на разработку проектов, которые будут иметь место, реальных проектов. Когда эти проекты мы сделаем, дальше эти проекты будут финансироваться уже на более крупные суммы для того, чтобы внедрить все эти опытно-промышленные образцы и так далее. Поэтому, буквально 1-2 минуты, бизнес-акселератор, например, на наших глазах мир начинает новый, во многом неясный, но исторический процесс идет. Да. Поэтому бизнес-акселератор Краудсейл Нетворк – платформа. Она является международной площадкой для запуска стартапов, привлечения инвестиций от частных и венчурных инвесторов, а также предлагает услуги виртуальной образовательной системы. Очень много будет, как оцифровать бизнес. Все это мы будем обучать бизнесменов и всех тех, кто желает, как говорится, развиваться в этом плане. Особенно это важно для молодежи и так далее. Поэтому в конце встречи, в конце нашего собрания с удовольствием встретимся с областными руководителями и более подробно дальше будем в процессе с вами общаться. Спасибо, спасибо за внимание. Значит, Александр Владимирович, у вас есть место и время? Почему не сегодня? Я пока Александр Владимирович, я еще хочу сказать. Шановні колеги, Володимир Васильович є реальною людиною, яка може фінансувати малий і середній бізнес. Що для цього потрібно? Не прослухати керівнику і піти додому. Ваше завдання – знайти директора департаменту по роботі з бізнесом області. Не забудьтеся за свою тему, ви все одно це робити не будете. У вас є людина, номер телефону, і вони працюють в кожній області, створюють свої бізнес-проекти і так далі. Ми для цього і набрали людей, підібрали людей, щоб ви напряму мали спілкуватися, керівники областей. Не самі з собою з області пішли додому, а щоб в область приїхали і знайшли людину, яка б керувала в області цим напрямком. Зрозуміло. Людина виступила, вона старалась максимально більше багато вам дати інформації. Максименко виступає, підготовиться Дмитро Павло Петрович. Добрий день, Максименко, Херсон. Громадська спілка, об'єднання народного контролю України, обласний підрозділ. Я прошу прощения, дело в том, что мы не очень хорошо сюда добирались, у нас получились накладки. Сейчас 2 часа нам надо быть на вокзале за билетами. Поэтому я 2-3 слова прошу, конечно, прощения, но мы сейчас уйдем. Нам приятно здесь встретиться. Первый раз мы были, когда еще был МКН в Полтаве, там встречались мы. После того мы начали помаленьку работать.
потом съезд у нас был в Херсоне, где нас минировали, да, Владимир Николаевич? И заканчивали мы уже на территории центральной улицы. Значит, в двух словах о нашем подразделе. Ну, начали мы, ну, наверное, одни из первых, потому что тогда еще не регистрировали, сейчас регистрируется легко, сейчас это организовано в Киеве через Минюст и так далее. Когда мы начинали регистрироваться, юстиция нас отодвинула в сторону, наша Херсонская областная, нам пришлось регистрироваться через нотариуса. Ну, зарегистрировались, потом что делать дальше? Ну, заключили меморандум трехсторонний, мы, областная рада и областная администрация, для чего? Ну, нам в городе проще, мы на личных контактах можем как-то решать вопросы, писать письма и так далее. Но, заключив эти меморандумы нашим ведомственным подразделам, которые находятся в районах, там дальше и так далее, то есть для них это как бы основание, вот они приходят, и для главы сельрады это уже основание, если вы вышестоящие подписали, значит проще работать. Ну, это нам дает возможность участвовать в комиссиях, облрады и так далее. Подписали меморандум с прокуратурой Херсонской области. Я не скажу, что они очень усердно выполняют свои обязанности, скорее всего, это звучало. Правоохранительные органы у нас очень сильно, конечно, в государстве не дорабатывают. Вот эти проблемы, которые здесь озвучились, им загибает прокурор областной два пальца. Первый, нам, говорит, оставили только надзор, и второй представляет судьи. Общий надзор у них убрали, и для этого, чтобы решить вопрос, мы идем очень длинным путем, чтобы заставить прокуратуру работать, значит, мы должны найти недостатки, потом на основании вот этих недостатков написать заяву про злочин, добиться открытия криминального провадження, и только тогда мы включаем прокуратуру и полицию, ну, чтобы они могли сопровождать все эти вещи. Это очень длинный процесс. По работе с органами власти сначала нас игнорировали, конечно, очень сильно игнорировали, отписки и так далее. Начали действовать жестче, начали переписку с уполноваженным с прав людини, добились того, что уполноваженный с прав людини по Херсонской области, ну и, конечно, и здесь центрально, по Херсонской области уже начал обращаться в суд к чиновникам. Заставлять их давать ответы. Сейчас нам ответы, в принципе, выскакивают уже, ну, за это время, выскакивают очень быстро, ну, в течение закона про информацию, 5 дней, и нам уже ответы идут, потому что, ну, как, люди поняли, что лучше, ну, как, ну, сохранить себе здоровье или репутацию. Я не знаю, как в других областях, мне, конечно, я говорю еще раз, очень приятно пообщаться, и в рабочем порядке мы потом будем общаться, этот самый. Члены нашей организации, вот у нас в области, они говорят, давайте нам результат. Ну, люди работают год-полтора, они хотят видеть, что-то сделано. А результат, у нас костная сильная система власти, чиновник чиновника защищает, поэтому сложно. Ну, один коротко приведу пример, здесь находится в зале человек, который, значит, взяли декларацию депутатов, посмотрели декларацию. Ну, человек явно, он должен был бюджет 1 миллион 642 тысячи, он, понятно, у него пословица такая, долги дают только трусы. Значит, понятно, он не заплатил, в том году, в середине года он ликвидировал это предприятие и так далее. Мы нашли, а в конец года показал 27 тысяч долларов, 50 тысяч гривен и так далее, ну и там еще почему. Значит, а суд в середине года установил, что у него ни копейки нет. Мы подняли шум, мы понимали, что нам сложно. Мы обратились на ЗК не сработало, экономическую безопасность. Те тоже не сработали в СБУ, отделка. Вот отделка, все-таки он там занялся этим вопросом. То есть мы пошли по четырем направлениям. Потом, конечно, тут включилось налоговое, они отменили то решение суда. В результате, буквально недавно, вот месяц-полтора назад, этот товарищ, не имея якобы денег, внес в бюджет 1 миллион 642 тысячи. Ну, это только маленький пример. Но ему было выгоднее уже, когда мы возбудили против него криминальное провадження, все-таки мы возбудили его.
То есть вот это один из методов, как мы можем работать. И мы с удовольствием в рабочем порядке, я прошу прощения, сейчас убегаю, мы пообщаемся, ну уже в рабочем порядке друг с другом, потому что нам действительно надо положительные результаты для того, чтобы... Мы же работаем не за деньги, чтобы наши люди в нас верили. Тогда у нас и будут и кадры, и так далее. Без результата долго не удержишь. Это, ну, это мое мнение. Шановні колеги, я дуже вдячний виступу Олександру Володимировичу Херсон. Значить, послухайте, працювали... Не йдемо, Олександр Володимирович, там же. Значить, працювали самостійно. Дивіться, що зробила Херсонська область? Щоб розуміли керівники областей, що ми маємо, які ми маємо повномочія, якщо ми не маємо ніяких повномочій, вже все кругом попропадало. Херсонська область підписала угоду щодо співпраці з прокурором області, з міліцією області, з МЧС, з адміністрацією по Херсонській області обласною і з облрадою. На сьогоднішній день в мене є відповідь з Генеральної прокуратури. На нас звернулися з двома кримінальними справами, де прокуратура підігрувала людям, які підтримували кримінальну сторону. І сьогодні Генеральний прокурор України написав: «Направляю заяву голови громадської спілки «Об'єднання народного контролю України» Єворського Володимира Миколайовича про вчинення кримінального правопорушення окремими працівниками правоохоронних органів Херсонської області та з інших питань». І направлені ці питання, от я цей лист вам передаю, значить, я вам ще скину додачу, щоб ви розуміли, як працює область. Да, є деякі недопрацювання по створенню відокремлених підрозділів в районах, але все діло часу, тому що люди стараються дуже чесно. І друге, Олександр Володимирович Поскромнічев піднімав у Херсоні питання щодо тролейбусів 5 гривень, тобто тролейбусів, автобусів. Народний контроль вперся, залишили 2,5 гривні. Ви вирішили питання, що в Херсонську область можуть війти інші ці перевізники, якщо в когось є дотичні, Херсонська область пропонує нормальним людям війти перевізникам. Це два і третє. Комітет відокремлений підрозділ Херсонського міського комітету народного контролю з іншими громадськими організаціями виразив недовіру виконкому міської ради. Розумієте, працює організація, тихесенько собі, бере і працює в особі цієї людини. Розумієте, тому що у нас повноважень абсолютно вистачає, у нас не вистачає знань, як ці повноваження вирішувати. Тому Херсонська область теж одна з найкращих організацій, я щиро вітаю її керівника. Більше того, з подачі ми запропонували, у нас побили суддю Полтавської області. Ми запропонували рішення, я вже підготував документи, ще мене направив рішення про присвоєння звання народний. Народний суддя, народний прокурор, народний адвокат, народний агроном і так далі. Ті люди, які визначилися на народному полі, ми народний контроль, ми їх маємо привітати і захищати, як зіницю ока. Тому Полтавська область вже готує документи на присвоєння звання народний судді, якого побили працівники бувшого мера міста. Значить, я хотів би, щоб ви почули це з вуст керівника, я це міг сам розказати. Але я хотів би, щоб ви подивилися на звичайну людину, яка звичайно працює, яка старається в звичайному полі діючого законодавства. Я вдячний Олександру Володимировичу за дуже прошу. Кроме того, що кримінальне провадження, там, де ми залазимо далеко, я не знаю, в других регіонах буде так. Херсон, Юг, це таке болото, там тяжело. І навіть можна сказати, ползучий реванш происходит по сравнению с 2014 годом, там, где мы пытались открыть два раза криминальное провадження. Херсон занял первое место по тетушкам, хотя город, ну, небольшой, первое место. Когда мы два раза открывали криминальное провадження, чтобы открыть, кто посылал, этот человек сейчас первый замом мэра, вот о чем. Дякую. Значит, сейчас слово надається Дмитрию Павлу Петровичу, значит, служба 911 України, и мы сейчас говорим наступное. Ми підписали вам угоду, це всім керівникам добре, щоб з президентом, ми ще треба їхати. Значить, ми підписали угоду щодо співпраці з асоціацією сільських і селищних рад. 10 200 сільських рад залишилися поза увагою. І міліція їх не захищає, прокуратура не захищає. Сьогодні неодноразові випадки вбивства фермерів в Дніпропетровській, Кіровоградській, Запорізькій області міліціянти не відкривають кримінальних проваджень. Села залишилися поза наглядом. І до нас звернулася асоціація сільських і селищних рад щодо захисту. І тому я просив би керівників областей звернути увагу на наступне. Подивіться, яка класна гвардія з лівої сторони у нас людей стоїть.
Про що це говорить? Підніміться, будь ласка, друзі, я зараз про вас буду розповідати. Подивіться, значить, подивіться, яка класна група людей. Значить, ці люди можуть будь-якому поліціянту сказати, що поліціянт не способний працювати і де він порушує законодавство. Ми хотіли, щоб такі люди були присутні в кожній області України, і ми ще запропонуємо, як це робити керівникам областей. Дуже вдячні, ви такі гарні. Дякую. Звуть мене Либо Павло Петрович, очолюю організацію всеукраїнську, яка має назву «Українська служба порятунку». Ну і, власне кажучи, тільки що вам був представлений колектив, який насправді з'їхався з усієї України і готовий сьогодні знайомитися з очільниками областей. Чому? Тому що є ряд питань, які прийдеться з самого початку вирішувати нам всім спільно. Кілька слів про організацію. Організація реально існує і має досвід 21 року і 10,5 місяців. Тобто 21 рік більше ми, знаходячись на вулиці, на прибудинковій території, на дорозі, в лісопарковій зоні, де завгодно в міжмісті, здатні на сьогоднішній день сприяти людині в повній мірі в захисті її конституційних прав та свобод. Власне кажучи, розуміння, що таке конституційні права та свободи, друзі, вони з'явилися не так уже і давно, а з'явилися вони в 2012 році, тоді, коли саме наполяганням наших фахівців, фахівців Української служби порятунку, не зміг пан Янукович мати свою кишенькову армію, яка б мала назву Державна служба правопорядку. І саме наш проєкт у Верховній Раді звів на нівець всі його намагання, і таким чином в Україні було запропоновано інший проєкт, який ми зараз і рухаємо вже протягом п'яти років рухаємо. Зветься цей проєкт «Національна поліція місцевого самоврядування». Що ж це таке насправді, звідкіля воно бере свій початок і як його потрібно розвивати? Я з собою взяв книжечку, вона старенька, це отака ось конституція, повірте, її є необхідність читати, і чим частіше таку конституцію, чи в зеленій книжечці, її необхідно читати постійно, підчитувати навіть на ніч. Повірте, це дуже цікава книжка, і чим більше ви і довше живете, чим більше ви стикаєтесь з проблемами, які виникають у вас, тим легше ви будете вчитуватися у ті звичайні слова, які тут є, і будете шукати відповіді на певні моменти. Так от, ця книжка на сьогоднішній день не вказує, що у когось в Україні є більше прав, а в когось в Україні є менше прав. За цією книжкою це основний закон або закон прямої дії у всіх громадян. Права абсолютно однакові. Єдине тільки питання встає, наскільки наш громадянин обізнаний в своїх правах і наскільки він може їх реалізувати. Заслуга організації в тому, що нам прийшлося самим набивати гулі, залучати до своєї діяльності найбільш передовий досвід, який є за кордоном. Не просто його переймати і запускати у нас в Україні. Так не вийде. У нас така унікальна країна, де частіше працює не сила закону, а закон сили. От, по тому прийшлося це все діло переіначувати, перекроювати, пристосовувати, але кінцевий етап наступний. На сьогоднішній день організація продукує в Україну і ще в 39 країн світу фахівців, інспекторів правозахисту. Бачите, як народний контроль, що він робить? Народ контролює. Інспектор правозахисту, він інспектує правовий захист, тобто дуже споріднені речі. До речі, за кордоном той фах, який даємо ми, зветься просто інспектор поліції. На превеликий жаль, у нас в Україні навіть та поліція, я мав би про неї багато говорити, але що мені допоміг Юрій Анатолійович Кармазін, правда, тикаючи на наших фахівців, але він сприйняв на цих поліцію, за це я йому дуже вдячний. Він зробив роботу за мене, він вказав на недоліки тої правоохоронної системи, яка йде у нас від системи життєзабезпечення, тобто від держави. І наразі я скажу так, що ця формація, яка є, яка має право носити, кожен фахівець наш, він має право зватися, і він є органом організації. Його діяльність захищена Кримінальним кодексом України статтею 170. Тобто поперек діяльності нашого фахівця ніхто не стоїть.
Це вже доказано часом, в період навіть останніх, там, з 2010 по 2014 рік, 43 фахівця дуже поважних правоохоронних систем були звільнені з роботи, а дехто навіть опинився в тюрмі за того, що працював наш інспектор. Перешкоджати діяти інспектору нереально. Він дуже глибоко розбирається в певних процесах, він знає алгоритми, як потрібно діяти для того, щоб захистити і людину на автошляху, і на вулиці, де угодно. І саме головне, що він вміє, цей такий коньок його, він вміє примусити чиновника, чи буде він, скажімо так, при державній службі, чи буде він на службі в органах місцевого самоврядування, просто-напросто дуже досконало виконати свою посадову інструкцію. От яка стоїть задача в нашого інспектора, і він вміє це робити. Тепер, користуючись моментом, скажу наступне. Насправді, це ті, хто сьогодні ми піднімали їх, ці люди, це представники не тільки Києва, а ще й регіонів. Вони зумисно приїхали сюди задля того, щоб побачитися, як кажуть, ліцом к ліцю, да? Щоб побачитися з представниками областей і задля того, щоб, познайомившись особисто, взяти на себе відповідну роль консультантів з питань залучення громадсько-активних людей до процесу. Яке стоїть завдання? Завдання стоїть таке. На територіях кожного району або нерайонованого місця, так як передбачено в Конституції, що прив'язка йде до якогось адміністрування, відповідним чином запустити підрозділи, які будуть здатні надати любу першу комплексну допомогу людині і примусити чиновника виконати свої посадові обов'язки. Причому це стосується не тільки автошляху і вулиці, це стосується любого моменту, починаючи навіть від того, що невчасно вивезене сміття з-під дому, чи завелися десь таргани у під'їзді, чи, скажімо так, пішохідний перехід не відповідає якимось вимогам, чи порушується дорожнє законодавство, чи порушується громадська безпека, інспектору працювати буде дуже легко. Алгоритми одні ті самі, добрі знання і орієнтування в тому, що таке законодавство, Конституція. І саме цікаве, що є при нас, то це те, що чим більш корумпований район, тим краще працює наш інспектор. Тобто, все так, як є, так навпаки. Дякую, Павло Петровичу, дякую. Я просто хотів додати наступне. Шановні керівники областей, перше, про що йде мова? Керівник області працювати не буде, але має бути керівник департаменту по роботі КГБ, Комітету громадської безпеки. Будь ласка. Керівник області має дати таке прізвище нам. Про що йде мова? Сьогодні для вас буде незрозуміло, коли я скажу, що майже половину пішохідних переходів на світлі, люди бояться по них йти. А якщо ми попросимо цю структуру, от яка в нас є, не попросимо, це будуть ваші керівники. І ми зобов'яжемо міськраду, райраду, сільраду навести фосфорилюючою краскою пішохідні переходи і поставити 4 фонаря, щоб одну людину ми спасемо цілу вічність. Тому, будь ласка, по-перше, це ми маємо можливість залучити гроші. Друге, ми можемо звернутися в міськраду, що ми будемо приймати участь в тендері і не дамо розкрасти ці гроші. І третє, ми звернемося до цієї структури ДМА. Цих хлопців вже потрібно навчити. Навчання однієї людини, як би там не було, це цілу неділю вчиться, це майже 1600 гривень коштує. За що чого її вчить? А якщо б людей просто понабирати, то ми будемо говорити наступне. От я прийшов до мене міліціянт, я не буду говорити, що це міліціянт, це хороша людина, і говорить мені, ти тут не прав. Пішов від себе, що я знаю, я прав, не прав. А якщо буде така людина в формі, хай він скаже. Я вам зараз просто приведу один приклад. Будь ласка, дуже прошу, щоб ви постояли. Значить, в одній з областей України іде чоловік з жінкою і п'яні 4 мужика устроїли між собою драку, почали кидатися бутилками, хто їм зауважив, 4 отлупили цього мужика. Працівники магазину визвали поліцію. Поліція приїхала,
Один із них одвів поліцієнта в сторону, щось з ним переговорив, і поліцієнти їх відпустили. Цю людину відвезли в судову експертизу, взяли побиття, зняли з неї. Там губа була побита, побиття далі. Людина прийшла до слідчого, він говорить, а ваш документ потерявся. І ми не знаємо, де. Він говорить, давайте звернемося в судову експертизу. Він говорить, а я не маю права розголошувати, хто це робив. І все. Розумієте, чому? Тому що ті, хто позустроїли драку, показав, він сказав, що мене тато мер міста чи замгубернатор області, міліціянти пішли. А якби була визнана служба 911, це служба відібрала, зробила протокол, допустила. Факт виявлення порушення. Це все визначила, сфотографувала, приїхав поліціянти, вони йому дали протоколи на руки. Куди б він дівся? Та нікуди б він не дівся, розумієте? Таких питань по самій Гланді, в кожному районі. І хто сказав, що до вашої рідні це не коснеться? Тому, будь ласка, ми народний контроль, у нас немає такого питання, де ми пройшли мимо. Тому не випадково я цю людину запросив, послухайте, будь ласка, це раз і друге. Задача яка? Кожен керівник області має направити, у нас 25 областей, має приїхати 25 чоловік на навчання на неділю. І цей керівник має в кожному районі набрати з 20-18 районів. Кстати, люди можуть виїхати в область. Якщо їм заплатять проживання, то вони можуть людей на надову з області, вони там научать. І таким чином ми можемо створити свою систему в кожній області. Будуть такі люди народного контролю. Подивіться на цих людей. Тому все залежить від керівника області, керівника міста обласного підпорядкування. І ми тренуватися в острослові не будемо. Це задача. Керівник області є задача структурувати свою структуру. Одна із них – комітет громадської безпеки. Тому я дуже прошу, є номер телефону, людина розказала, що вони вміють. Ця структура на 39 країн світу готує шерифів. Це все дуже фахові люди. Уже якщо ця людина прийде в такій формі, вже його не відпреш нікуди, тому що ця людина візьме, то вона вже назад не відпустить. Якщо ви хочете бути по-настоящому народним контролем. Але для цього потрібно структурування області, структурування районів, про що ми говоримо на кожній селекторі на раді. Я вам дуже вдячний. Я 2 хвилини ще, якщо дозволите. Значить, шановні друзі, значить, тут є представник у нас Одеси і Одеського регіону, Закарпаття є представник Києва і Київської області. Але при цьому всьому, так як фахівців, ну, скажімо так, рівня комісара, рівня старшого інспектора або командира зведеного загону, у нас їх не хватає, то суміжні області, до названих, можуть безпосередньо, ми коли закінчимо, підійти до вказаних фахівців. Одеса, підніміться, будь ласка. От, будь ласка, Катя, дякую. Закарпаття, підніміться, будь ласка. Дякую. Київська область, підніміться, будь ласка. Дякую. Київ, Слава, підніміться, будь ласка. Дякую. Значить, ви можете підійти до них і безпосередньо взяти в них контакти. І цілеспрямовано скажу так, що найближчий момент навчання буде відбуватися вже в цьому місяці. В наступному місяці ми вчимо німців. Делегація приїжджає з Німеччини, ми вчимо туди шерифів, помічників шерифів на землі туди. От. Ну, але що можливість проведення курсу на наступний місяць також можлива. Дуже дякую вам. Спасибі. Дякую. Голова юридичного департаменту громадської спілки «Об'єднання народного контролю України». Декілька снів розкаже про себе. Доброго дня, шановні колеги. Як вже мене представили, Димир Миколайович. Я одночасно є керівником юридичного департаменту об'єднання народного контролю України, а також я є водночас очолюю головне дивізійне управління по всій Україні. На сьогодні я можу сказати, дія наша в правовому полі залежить від того, наскільки виникає ситуація у наших громадян, які до нас звертаються. На сьогодні до департаменту юридичного звернулося більше 52 осіб. Громадяни, які вже опустили руки, які звертались до поліції, до будь-яких державних структур і де не могли їм допомогти в вирішенні ситуації. Оскільки стаття 1 Закон України «Звернення громадян» допускає, що ми можемо на особистому прийомі розглядати звернення громадян, які потребують допомоги нашого народного комітету. Отже, на сьогодні
завдяки нашому комітету, завдяки особисто моїм силам, зусиллям та допомоги моїм заступникам було питань много вирішено. А саме, на Боровицькій вулиці по місті Києву в Оболонському районі завдяки прокуратури слідчих зі співпрацею було припинено наркопритон, який з 12-го року чомусь процвітав, і оболонська поліція на це не звертала увагу, оскільки вона попереджувала своїх наркоманів, що буде виїзди. Щоб уникнути витік інформації, ми скоординувалися з іншими робітниками і завдяки вашим усіллям припинили наркопритон, в якому розповсюджувалося, приготовлювалося та був збит наркотичних засобів, і отже припинила діяльність наркопритону по вулиці Боровицької. Також на сьогодні 5 суддів було звільнено. Це Голосіївський, Шевченківський, Печерський район, Оболонський район. Були звільнені за упередженість, за затягування справи, за прихід на роботу без мантії і проведення судових засідань з зловживанням своїх судових повноважень. На сьогодні було також вирішено питання, що поставлено було, як до мене, до голови ревізійного управління, звернулася особа, одна особа звернулася з проханням витягнути людину з психіатричної лікарні. Сподіваюсь, колеги, ви розумієте, що таке, якщо визнано судом особу небезпечною для суспільства по 115 статті частини 2, яка 14 років знаходилася в психіатричній лікарні номер 3 Хмельницької області, село Яблунівка. Нами було запроваджено звернення до Славутської поліції, яка бездіяльність проявляла, але під тиском нашого головного ревізійного управління, під тиском того особистого мною переговорів з головою, з головним лікарем тої больниці, було заслухано ту особу, яку перед тим, як зі мною розмовляти, накололи, невідомо ін'єкції зробили, невідомі препарати, медичне свавілля, яке проходило там. На сьогодні виявляється таким чином, 15 осіб померли в той больниці, ніхто з близьких не знає, пенсійний фонд не знає, що їхні картки отримують ці лікарі. Завдяки трупам, яких ніде ми не можемо виявити, але була ревізія зроблена, медичний персонал отримав собі заробітну платню таким чином. Тобто були люди, у них були пенсійні картки по інвалідності, по пенсії. Розумієте, цих людей 15 нема, міліція Славутська мовчить. Але на сьогодні триває зараз розгляд таких справ, що на сьогодні дійшли до цього, що з мертвих душ медперсонал отримує кошти. Так от, щоб не було розголошено, мною було проведено заходи, запити, і на підставі тільки одного запиту судового Славутського суду нами було виїзд зроблено ревізійний, і на сьогодні ця людина на волі. Ми витягнули людину без довільності, без доручень, але за допомогою запиту, який здійснює, що 4 роки ця людина повинна була вже знаходитись вдома, але це її рідні так зробили. Тобто рідні домовились за матеріальні якісь там знаходження, сплачували, щоб закололи людину, щоб вона померла, і в центрі Славути ця квартира дісталася само цим близьким. На жаль, такі ситуації бувають. Тобто ми допомогли. Подалі на сьогодні ще хотіли би зауважити, що дійсно трудно працювати без підтримки поліції. Ми зробили деякі меморандуми, щоб відправити до правоохоронних органів, щоб разом співпрацювати. На сьогодні процвітає корупція серед наших чиновників через те, що на території України знаходяться косметичні салони, салони красоти, медичні клініки, які працюють на незаконних підставах, які мають медичне обладнання, яке не зареєстровано, приглашають до себе жінок,
предполагают безкоштовність по процедуре. На сьогодні я закрила 6 таких фешенебельних салонів. Один із них медична клініка на Марії Васькової, 2-3 поверх. Закрила особисто, навіть не враховуючи те, що служба СБУ кришувала ці всі компанії і продовжують кришувати. Заявляю це не то, що на мою думку, а заявляю це відкрито, тому що саме СБУ під'їжджали до мене на судові засідання і намагались тиснути, щоб я відмовилась захищати тих жінок, які виступали, захищали